Сьогодні на Майдані я бачила дуже багато луганчан, які прийшли вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Ці луганчани були рік тому на Майдані. Але я не побачила тих людей, яких терористи, сепаратисти знищили в квітні, в травні і в червні, тільки за те, що вони були на Майдані і допомагали будувати нашу країну. І я хочу сказати, що це також можна їх, що це герої Небесної Сотні, бо вони загинули за незалежність нашої держави. Вони загинули на Луганщині. І коли стає питання, чи Луганщину потрібно ділити, чи Луганщина повинна залишатися на території України, то я хочу сказати, що це не риторичне питання. Дуже багато луганчан загинули за незалежність Луганщини, за те, щоб Луганщина була на території України. І сьогодні що від нас вимагає суспільство і що від нас вимагає український народ? Це перше, те, що були покарані люди, які причепні до вбивства Небесної Сотні, щоб були покарані люди, ті, які привели терористів і сепаратистів до нас, на нашу землю, тому що ми знаємо імена цих людей і те, що спочатку взяли Єфремова, потім відпустили Єфремова. Та подивіться, в інтернеті є відео, де йде засідання Державної Думи Росії, і де сидить Єфремов там, і де сидить депутат такий Горохов і Медяник, і вони закликають Росію ввести свої війська на територію України. І це є. І суспільство це чекає. І суспільство хоче бачити український народ покараних тих людей. Тому що те, що відбувається зараз на сході України, да, і де був підписаний Мінськ-2. Але ж всі розуміли, що те, що відбувалось в Дебальцево, то ті хлопці, які там, вони розуміли, що Путін на цьому не зупиниться. Я розумію, що це добре, що притягнули Путіна і що він поставив свій підпис на цих документах. Але дійсно, що вірити Путіну і вірити Росії практично неможливо. Ми повинні продовжувати дипломатичні зусилля, ми повинні. Але ми повинні і усвідомлювати те, що у нас війна і серйозна війна. І ви знаєте, коли йдеш по Києву і бачиш, що в кафе сидить молодь, музика і весілля, то зразу згадуєш тих хлопців, які зараз знаходяться там на передовій. І тому я вважаю, що кожен українець повинен усвідомлювати те, що є війна. Ми повинні звертатися до світового суспільства і просити їх надати нам летальну зброю.